Готель на вершині пагорба у самому серці Бещадських гір. Комплекс на висоті 2000 метрів над рівнем моря, площею 12 гектарів. Туристична родзинка Підкарпатського воєводства – один із найкращих готелей Польщі. Один тільки вид із вікна номеру вартий уваги. Працівників готелю забезпечують комфорт відвідувачів. Новий корпус готелю побудований у 2013 році, розрахований на 500 осіб. Резиденція на 220 осіб. Номерний фонд комплексу – 254 номери. Тут є й президентський номер вартістю 5 тисяч злотих, а це приблизно 35 тисяч гривень за добу. У 2018 році заклад відвідали понад 150 тисяч туристів. Найбільше в Польщі спа, світ-саун, скористатися з процедур масажних і косметичних, відвідати наш басейн. Також заохочую вас відвідати наш спортивний центр. Скеледром, ролердром, спортзал, дві тренажерні зали, фітнес-центр, сквош, дві зали для стрільби, боулінг, ковзинка. Тут все для активного відпочинку. Крім того, лаунж-простори, конференц-сервіс, диско-бар. І навіть вертолітна площадка. Кухня формату шведського столу. Також можете навчитися верхової їзди. Посідаємо таке ж, маємо критий манеж, де можете, наші інструктори навчають вас і ваших дітей верхової їзди. В зимовий період це витяги, маємо два витяги. Один витяг – це є довжина 200 метрів, другий витяг – це є 400 метрів. Для новачків. Має готелі свою історію. За комуністичних часів Арламов був закритою територією для відвідувачів. То було краще комуністичним. Це був відпочинковий комплекс для найвищих чинів комуністичної Польщі. Їх сюди довозили гелікоптерами чи літаками на спеціально обладнану для цього площадку. Організовували для них полювання на околицях лісу. Одним словом, забезпечували відпочинок найвищого класу. А ось у цьому номері старого корпусу резиденції у 1981 році 9 місяців утримували майбутнього президента Польщі Леха Валенцу. Ну а зараз це найбільша інвестиція Польщі на базі тодішньої резиденції. Це гарний готель із зовнішніми гарячими басейнами, які так подобаються відвідувачам. Не дивно, що щороку його відвідують понад 150 тисяч туристів. Можливість відвідати туристичну родзинку Польщі закарпатські журналісти отримали у рамках обміну досвідом завдяки підписаній угоді про співпрацю між Закарпаттям та польським Підкарпаттям.